Вітання, друзі, сьогодні 13 травня 2020 року, і після такої, здавалось, жаркої погоди вдарив мороз. Дивіться, оця картопля. Кажуть, що було мінус 3, а тут в мене коло річки, певно, взагалі мінус 5 градусів морозу. Так що не дуже варто і так швидко садити. Вчора було таке неймовірне явище на нашому Прикарпатті, що просто ця пилова буря була під підгайчиками. Я зробив відео. Веду відео архів нашого містечка. Але дивіться, хоч така ніби і холодна погода, зараз прохолодний вітер, в мене стоїть сонячний колектор. Зараз я гляну, скільки градусів він дає на такому, на такій погоді. Так, ось ще тут чорніло, бачите. Оце сонячний колектор, який служить для обігріву дому. Зараз побачимо, скільки градусів він дає. Дивіться, зараз так ніби ваш котел працює на 60 градусів. Багато хто питає мене, а що ти зимою будеш робити? Так, зимою я теж роблю такі дослідження. Один час то навіть кипіло звідси. Дивіться, інші відео просто. Зараз перейдемо до хати, подивимося, скільки у хаті в батареї. Ось батарея в хаті. Батарея зараз гаряча. Незважаючи на холодний вітер на вулиці, зараз подивимося, скільки градусів. 52 градуси. Це є електронний термометр. Зараз 52 градуси температури. Друзі, я не роблю це, щоб продавати ці колектора. Я просто показую вам взагалі технологію. Технологію, яка набагато дешевша за сонячні панелі. Якщо сонячна панелі коштують така. Така структура, яка би здатна була отоплювати вашу хату, давати тепло, саме тепло. Так як дає ось цей сонячний колектор, то це треба 10 тисяч. Причому, що акумулятор ще може коштувати коло кілька тисяч євро. А це така установка коло 20 тисяч гривень. Тобто, так як газовий чи піролізний котел. Це тепло безкоштовно, тому що ну, тільки тягне оцей насосик. Хоча можна так систему зробити, що вода буде сама гаряче підніматися. Так, це 30 Вт тільки тягне. Ну, я вже чекаю відміни карантину, і щоб під'єднати всю систему. Тобто, щоб можуть приїхати майстри. Дякую, друзі, вам за увагу. Продовжуємо робити відеоогляди нашого краю і всього вам найкращого.